Параграф 10. Христові походи Причини Христових походів Хрестові походи, як ви вже знаєте, були одним із проявів зовнішньої колонізації, яку здійснював Західний християнський світ проти мусульман з метою повернення своєї влади над Єрусалимом і Палестиною. Для того, щоб зрозуміти, чому розпочалися Христові походи, необхідно подивитися, яким був християнський світ наприкінці 11 століття. Європейське рицарство в цей час перебувало в досить складній ситуації. Право майорату першості в успадкуванні спричиняло те, що маєток Феодала успадковував лише його старший син, а молодші змушені були самі шукати засобів до існування. У результаті з'явилися безземельні рицарі, що грабували та влаштовували криваві війни зі слабшими сусідами. Протягом семи років європейські країни потерпали від голоду, епідемії чуми та інших хвороб. Усі чекали на Божу кару за свої гріхи та були готові спокутувати їх паломництвом до святої землі або іншим подвигом за віру. Паломники, що поверталися з Єрусалима, відвідавши гроб Господні місце поховання Ісуса Христа, розповідали про переслідування християн турками сельджуками. Візантійський імператор Алексій І Комнін звернувся до папи Римського з проханням про допомогу через постійні напади турків сельджуків Його заклик було почуто. 27 листопада 1995 року в південно-французькому місті Клермон відбувся великий церковний собор. Після його завершення папа Урбан II звернувся з промовою до натовпу, який зібрався на площі. Він закликав усіх до походу на схід заради визволення Палестини з під влади невірних і повернення християнам гробу Господнього. Усім визволителям святої землі, папа пообіцяв спокутування гріхів. Нехай стануть віднині воїнами Христа, промовив Урбан ІІ, ті, що раніше були грабіжниками, нехай справедливо б'ються з варварами, ті, що раніше воювали проти братів і родичів. Перший хрестовий похід, духовно-рицарські ордени, у 1096-1099 роках відбулася перша воєнна експедиція християн до святої землі. Спочатку в похід вирушили тисячі непідготовлених і неозброєних французьких і німецьких селян. Дорогою вони грабували та вбивали всіх, кого зустрічали. Коли це воїнство прибуло до візантійського імператора, він швидко відправив його через Боспор до Малої Азії. Там його розгромили турки-сельджуки. Незабаром пробили основні сили хрестоносців, що складалися з добре озброєних чотирьох рицарських армій. Їхні дії в Малій Азії проти турків-сельджуків були успішними. У червні 99-го року рицарі розпочали облогу Єрусалима. Після декількох невдалих штурмів вони захопили місто та влаштували там жахливу різанину місцевих мусульман та юдеїв. Після звільнення Єрусалима від невірних і взяття міста під захист крестоносців мета походу була виконана. До початку. 12 століття хрестоносці побудували в Сирії та Палестині міцні замки і заснували там декілька своїх держав. Головним вважалося Єрусалимське королівство, а його монарх захисником гробу Господнього. Так завершився перший хрестовий похід. На завоюваних землях хрестоносці організували три духовно рицарські ордени. У 1099 році було засновано орден госпітальєрів або Іоаннітів. Назва пов'язана з тим, що в Єрусалимі раніше існував будинок для відпочинку паломників: госпіталь, притулок святого Іоанна, патріарха Олександрійського VII -е століття. Своїм завданням орден проголосив лікування хворих і боротьбу з ворогами християнства. Після відвоювання мусульманами в 1309 році Палестини госпітальєри оселилися на острові Одос. У 1522 році його захопили турки Османи. Орден перебрався на острів Мальта і став Мальтійським. Він існує і дотепер. А зовнішнім проявом його діяльності є благодійність. На початку 12 століття французькі рицарі заснували орден тамплієрів або храмовників. Резиденція ордену розташувалася в Єрусалимі на місці храму Соломона. Метою ордену проголосили захист шляхів до святої землі та самих паломників. Тамплієри, на відміну від інших орденів, мали значний вплив в Європі. Незважаючи на обітницю бідності, вони накопичили значні багатства. У 1190 році німецькі хрестоносці заснували в Палестині Тевтонський орден. На відміну від інших, до нього вступили переважно рицарі зі східно-німецьких Тевтонських земель. Тевтонці захищали угорські землі від половців, а згодом перемістилися до східної Балтії. Спочатку метою тевтонців був захист польських земель від нападів місцевих племен прусів, але приблизно за півстоліття орден завоював усі прусські землі і утворив на них власну державу. Ордени хрестоносців підпорядковувалися безпосередньо папі. На обладунки брати-рицарі навдягали довгі плащі мантії. Іоаніти мали чорний плащ із білим восьмиконечним Хрестом. Тамплієри білий плащ із червоним восьмиконечним Хрестом. Тевтонці білий плащ із простим чорним хрестом. Другий і третій ХРЕСТОВІ ПОХОДИ. У середині 12 століття турки сельджуки перейшли в наступ проти Хрестоносців і проголосили джихад – священну війну за мусульманську віру. Єрусалімський король, втративши більшу частину своїх володінь, звернувся по допомогу до папи, який у відповідь оголосив Другий Христовий похід, 1147-1149 роки. Очолили його німецький імператор Конрад III і французький король Луї VII. Похід завершився поразкою. Єгипетський султан Саладін розгромив хрестоносців і захопив Єрусалим. Для визволення міста папа Римський проголосив Третій хрестовий похід 1189-1192 роки. Ним керували три монархи: німецький імператор Фрідрих І Барбароса і французький король Філіп ІІ Август та англійський король Річард I Левове Серце. Проте німецький імператор на початку походу потонув у річці, а французькі та англійські королі, між якими існувала взаємна неприязень, лише чинили перешкоди один одному. Висадившись у 1191 році в Сирії, англійські та французькі війська оточили фортецю Акро і після тривалої облоги захопили її. Однак Філіп II, Август і Річард Левове серце посварилися остаточно, і французи, залишивши англійців на призволяще, повернулися додому. Річард І левове серце тричі намагався взяти Єрусалим, але не зміг. Він лише уклав у 1192 році угоду із Саладіном, за яку султан гарантував християнським паломникам безперешкодне відвідування святих міст Єрусалима. Назарета Віфлієма протягом трьох років. Друге і третє хрестові походи довели, що західний християнський світ уже не мав того релігійного піднесення як раніше. Католицька церква була нездатна подолати суперечки між державами Західної Європи за допомогою величної ідеї служіння християнству. Четвертий хрестовий похід. Завершення епохи хрестових походів. На початку XIII століття стало зрозумілим, що вирішальне значення для долі святої землі має Єгипет, султан якого постійно загрожував володінням хрестоносців. Папа Інокентій III оголосив проти нього новий хрестовий похід. Однак до Єгипту хрестоносці так і не дійшли. Голова Венеціанської республіки Дош Енріко Дондоло, до якого хрестоносці звернулися з проханням про допомогу, намовив їх спочатку знищити свого торговельного суперника християнське місто Задар на східному узбережжі Адріатичного моря. А через деякий час підбурив узяти участь у поході проти іншого свого ворога Константинополя. У квітні 1204 року, після кількамісячної облоги, хрестоносці захопили Константинополь, пограбували його та вбили тисячі жителів міста. Папа Римський відлучив Венецію та хрестоносців від церкви, але пообіцяв зняти відлучення, якщо вони все таки здійснять похід до Єгипту. Захоплені землі Візантійської імперії латиняни. Як ви пам'ятаєте, так називали хрестоносців візантійці. Перетворили на свої володіння, які в середньовічній Європі називали латинською Романією. На цьому похід завершився. Четвертий хрестовий похід, під час якого було знищено центр східного християнства Візантійську імперію, засвідчив глибоку кризу руху хрестоносців. У XIII столітті відбулося ще чотири походи. Усі вони не спрямовувалися до Палестини і завершилися поразками. Після припинення хрестових походів держави хрестоносців були приречені. Одне за одним впали міста фортеці хрестоносців Триполі, Тір Сідон. У 1291 році єгиптяни завоювали Акро, останню столицю Єрусалимського королівства. Епоха хрестових походів завершилася. Значення та наслідки хрестових походів Хрестові походи, як воєнні експедиції для визволення святої землі, загалом не виправдали своєї мети. Вони спричинили значні людські витрати як серед населення країн Сходу, так і серед самих хрестоносців. Під час походів було знищено багато пам'яток культури, бібліотек, палаців. Унаслідок четвертого хрестового походу зазнав значних руйнувань Константинополь, центр східної християнської культури. Проте епоха Хрестових походів не минула безслідно. Для Європи значно пожвавилася торгівля на Середземному морі, особливо великі переваги отримали італійські міста держави Венеція, Генуя, Піза, до яких перейшла першість у торгівлі з країнами Сходу. Візантія, як торговельний суперник італійських міст держав після Четвертого хрестового походу зникла. Торговельні зв'язки Сходу і заходу за час хрестових походів значно розширилися. Кількість товарів, які привозили європейські купці зі сходу, збільшилася в десятки разів. Хрестові походи сприяли тому, що до Європи потрапили нові сільськогосподарські рослини та плодові дерева: рис, гречка, лимони, абрикоси, кавуни. Європейці опанували виробництво цукру, шовкових тканин і скляних дзеркал. Запозичили зі сходу голубину пошту і вітряки. Знайомство зі сходом вплинуло і на побут європейців. Рицарі засвоїли східні манери, придворну ввічливість. Саме відтоді на заході призвичаїлися мити руки перед їжею, приймати ванни і митися в гарячих лазнях.